Васи Опорский. Вася Стелла Захарова, олимпийская чемпионка, чемпионка Свиту Европы, сегодняшний наш спортивный функционер и просто наша чарівная, красивая украинская жінка. Друзья, давайте Опорська ми привітаємо. Стелла Захарова. Ну что ж, друзья, я попрошу вас, пані Стелло, також по дівчат в тіньочок. Ось, і вже хотів би запросити для всіх, для вас, для нас, щоб ми розпочали неофіційну цю частину з дуже красивої і подарункової пісні. Дівчата, зараз на вашу честь, саме на честь Стелли Захарової, Валі Віти Семеренко і друзі всіх вас, під ваші оплески я запрошую на цю сцену відому автора-співачку Діану Гольде. Друзі, ваші оплески, Діана Гольде.